Та, от ви цитували на початку нашої передачі заяви міжнародних партнерів. Вони не стосувались правоохоронних органів або влади, вони стосувались всіх політичних сил. І що ми бачимо сьогодні? Міжнародне турне так званої європейської солідарності, яке перетворює все, про що ви говорите, в певний політичний борщ, розумієте? Ви сьогодні змішали війну, перемовини, міжнародних партнерів, ціни на гречку, суд проти Порошенко, все в одну корзину. Сьогодні заяви міжнародних партнерів говорять про те, що ми чуємо від вашої політичної сили все, що завгодно, окрім того, що стосується суті цієї справи. Жоден з нас не бачив матеріалів. Ніхто в цій залі. Та вони у вас є, викладіть. Та будь ласка, і викладала «Українська правда» вже невідомо коли. Це виключна думка правоохоронних органів. Це не рішення суду. Так думають правоохоронні органи. Сьогодні ні ви, ні президент Порошенко, який є одним з фігурантів, він не є головним учасником. Він є одним з фігурантів цієї справи. Не надав жодної інформації по суті. Ми чули Порошенко проти Путіна, ми чули політичні заклики. Це найбільш дестабілізуючий фактор. Я вам кажу, я урядовиця, в першу чергу. Я веду перемовини з НАТО, з ЄС, такі перемовини веде міністр закордонних справ і міністр оборони. І сьогодні, коли ми зустрічалися з міністеркою закордонних справ Канади, міністеркою закордонних справ Німеччини, ми говорили про ці питання. Ми приділили менше часу питанню координації позиції, ми приділили менше часу питанню відсічі російської агресії і приділили менше часу через те, що ми були змушені пояснювати цю ситуацію. Але сьогодні ніхто не ставив питання по суті справи. Питання йшло про те, що відбувається. А яке саме питання, розкажіть? Питання стояло про те, що відбувається. І що? Тому що ви зробили політичне роуд-шоу столицями. І це підтверджує не лише те, що я кажу. В міжнародному виданні «Політико» категорично засудили таке політичне роуд-шоу столицями. Категорично. І сказали, що на фоні, коли всі країни західного світу намагаються скоординувати позицію, Порошенко приїжджає в Брюссель і розказує, що він відстоює інтереси України. Розказуючи і фотографуючись на фоні європейських інституцій, розказуючи, що політично переслідують. Це не лише моя позиція. Тому маніпуляція – це те, що робиться зараз і сьогодні. Якщо говорити про відповідь на питання пана Фесенка, сконцентруйтесь на суті справи. Сьогодні засідання суду було публічне. Відсічіть, будь ласка, все, що коментував Давид, вся публічна інформація, будь-які думки або, на вашу думку, роздуми прокурору, вони не стосуються. Ви можете прокоментувати і тоді все-таки в мене буде запитання до пані Стефанішиної про міжнародних справах. Тільки що ми почули, що наших західних партнерів непокоїть те, що відбувається всередині країни. І тоді виникає, і тільки що ми почули про це, що менше часу приділили надзвичайно важливим питанням викликів національної безпеці України, тому що наші партнери питали, а що у вас відбувається в Києві? І в мене просте питання, це Порошенко сам собі виписав підозру? Ну, тобто, він сам собі виписав підозру і поїхав в роуд-шоу, як ви кажете. Щоб міжнародні лідери приділяли час. Тому що ці міжнародні лідери... Ви зробили все можливе, щоб політичний лідер приділяли час вашим особистим проблемам. Сконцентруйтесь, будь ласка, на суті справи. Ви вважаєте ці звинувачення необґрунтованими. Обґрунтовуйте їх незаконність або недостовірність. Не замішуйте сюди, будь ласка, Порошенко проти Путіна або міжнародних. Ми почули. Це дестабілізує країну. Пан Гончаренко, хвилина відповіді, і в мене є запитання. Ще раз. Влада зробила ситуацію, коли тільки що ми почули, що наші партнери, їх непокоїть, що відбувається всередині держави. І я їх дуже розумію, що їх це непокоїть. Тому що вони бачать дивні речі. Коли ви посилаєтесь на «Політико», я пошлюсь на «Washington Post» і інші видання, які кажуть в той час, коли Путін бряцає зброєю біля їхніх воріт, Україна і українська влада бореться всередині зі своїми опонентами. І це не є нормально. І вони будуть задавати питання ще більше. І останнє, чому вони ставлять ці питання? Вони співпрацювали з п'ятим президентом Порошенка. А ви сьогодні руками свого генпрокурора кажете, що він державний зрадник. Як ці люди можуть це зрозуміти взагалі? Ви уявляєте самі собі?